Завжди усміхнений, готовий прийти на допомогу та великий мрійник. Так, про 14-річного Дмитра Гречаника згадує його подруга Анжеліка Кущ. 20 серпня життя хлопця обірвав російський снаряд, поціливши по дитячому кафе в Малокатеринівці. Дівчина розповідає, коли дізналася про смерть друга, не могла повірити. Дуже погано було. Прям дуже. Серце колотилося. Все споминало просто. Завжди підтримував. Приїжджав навіть ночі, коли дуже погано було. Жалко дуже. В цьому році Дмитро закінчив місцеву гімназію, випустившись з 9 класу. Його класна керівниця Євгенія Винник каже, він був активним та завжди надихав оточуючих. Дуже складно говорити про нього в тому часі, що його вже немає. Бо Дімка – це такий веселий хлопець, ну це душа нашого класу був. Знаєте, на нього не можна було навіть розсердитися, тому що він завжди… Вибачте, Євгенія Володимирівна, все буде добре. Дмитро з 9 років захоплювався автівками і мотоциклами. Вмів та любив їх лагодити. Згодом захоплення перетворилося на мрію стати автомеханіком. І хлопець почав втілювати її у життя, каже директорка Малокатеринівської гімназії Надія Грибова. Цей день вони із своїм однокласником Богданом так раділи, що їм прийшло підтвердження, що вони зараховані до ліцею, де будуть добувати омріяну професію. Нагадаємо, 20 серпня близько 17:40 військові РФ вдарили з артилерії по дитячому кафе в селищі Малокатеринівка. Внаслідок атаки травм дістали 7 дітей, 3 з них наразі у важкому стані, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Дмитро Гречаник від отриманих поранень того дня помер в реанімації. Така трагедія. Останній дзвоник буде проводжати цю дитину, якій не виповнило ще й 15 років. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини Запоріжжя.